Колишньому заступнику міністра охорони здоров'я Павлу Ковтонюку брали запобіжні заходи, особисте зобов'язання. Хоча прокурор наполягав на нічному домашньому арешті із носінням електронного браслета. Справу стосовно закупівлі реєстру донорів Слухопечерський райсуд Києва і наша Лідія Середюк там побувала. Отже, Лідо, які аргументи сторінні, про що йдеться взагалі у підозрі екс-заступнику міністра охорони здоров'я? Власне, Віталіку, прокуратура сьогодні і ініціювала сьогоднішнє засідання. Вони просили застосувати щодо Павла Ковтонюка нічний домашній арешт, тобто заборону покидати свою домівку із 23:00 до 6:00 ранку, а також носити електронний браслет. Утім, суддя не підтримала це клопотання, натомість ухвалила інший запобіжний захист, а саме особисте зобов'язання, тобто на кожну вимогу слідчого прибувати і свідчити у цій справі. В принципі, нічого нового, бо й раніше під час розгляду Павло Ковтонюк неодноразово вже йшов до слідчого і, власне, розповідав про ці матеріали цієї справи. Натомість сьогодні прокурор виступив із промовою про те, що нібито існують ризики у цій справі. І є необхідність в тому, аби арештувати Павла Ковтонюка, бо нібито він може впливати на свідків, а також у загалом у матеріалах справи. В чому, власне, полягає ця підозра, я пропоную послухати. Підписав акт прямопередачі щодо програми забезпечення реєстру живих донорів гемопоетичних стовбурних клітин «Прометеус». Не переконався у фактичній наявності програмного забезпечення, не пересвідчився у його передачі, підписуючи акт прямопередачі, та не забезпечив організацію інсталяції програмного забезпечення на сервері МОЗ, а також не призначив особу відповідальну за прийняття програмного забезпечення та облікування на балансі Міністерства охорони здоров'я України, внаслідок чого не виконав цілі, визначені паспортом бюджетної програми на 2018 рік. Програма забезпечення не впроваджена, не інстальована та не облікована на балансі Міністерства охорони здоров'я України, чим заподіяно збитки держави України в особі Міністерства охорони здоров'я на суму 1 885 000 гривень. Власне, раніше Державне бюро розслідування повідомило про підозру колишньому заступнику міністра охорони здоров'я Павлу Ковтонюку у службовій недбалості. Нібито після підписання акту про прийом передачі програмного забезпечення для реєстру донорів, нібито після цього ця програма не була встановлена, і це завдало державі збитків на майже 1 900 000 гривень. Утім, саме підозрюваний стверджує у протилежному. Він каже, що у 2018 році, після того, як підписав цей документ, програма дійсно була і нею користувалися, і нібито численні свідки, які свідчили у цій справі, це підтверджують. Сам підозрюваний вважає обвинувачення щодо нього необґрунтованим. Я пропоную послухати його аргументи, а також його захисника. Вони кажуть, що коли пан Павло підписував ці документи, які були зав'язовані усією ієрархією бюрократії міністерства, він мав якимось чином піти фізично перевірити, чи це програмне забезпечення встановлено на якийсь сервер, який прокурори вважають, що воно туди мало бути встановлено. Це настільки туманно, наскільки звучить. І то я це краще пояснив, ніж прокурор у засіданні. Ми виконували закон, ми виконували всі процедури, тому що пересвідчилися в наявності усіх підготовчих дій, які зробили співробітники міністерства та з прийому цього програмного забезпечення, з його належного оформлення. Вони всі завізували документ відповідно, і я, який на той час виконував обов'язки міністра, на думку прокурора, мав би бігти, брати флешку, встановлювати програму. Я поставив підпис там, де я мусив його поставити. Якби його не поставив, тоді б я мусив би пояснювати, чому я цього тоді не зробив. Власне, це кримінальне провадження відкрили ще попереднього року. Спершу розслідували незаконне вилучення державних грошей, потім перекваліфікували цю справу на службову недбалість. І про підозру повідомили Павлу Ковтонюку, колишньому заступнику міністра охорони здоров'я, хоча спершу він ходив до слідчого як свідок. Я додам, що у 2018 році підписання низки таких документів були необхідними для того, аби створити єдину інформаційну систему донорів, і це передбачала, власне, реформа у галузі трансплантації кісткового мозку. Сьогодні ж у залі суду було доволі людно, майже десяток народних депутатів прийшли би взяти Павла Ковтонюка на поруки.
Утім, справа ще не дійшла до судового розгляду, вона на етапі розслідування. Сьогоднішнє засідання було ж, зокрема, щодо обрання запобіжного заходу. І я нагадаю, що суддя підтримала особисте зобов'язання, яке триватиме до 27 листопада. Віталій.